Згадати померлих без походу на кладовище закликають дніпрян місцеві чиновники. А якщо вже вирішили відвідати цвинтар, принаймні дотримуватися правил карантину. Перед поминальними днями жителям нагадали, що регіон зараз серед лідерів поширення з ковіду, і допомога людей у стримуванні епідемії не завадила. Чи дослухаються містяни, з'ясувала Олена Мендалюк. У Дніпрі майже півсотні цвинтарів. Їх зараз активно до поминальних днів прибирають комунальники. Завозять пісок для підсипання могил і вивозять сміття. Пані Лідія з чоловіком приїхали з Запоріжжя. Тут на Сурсько-Литовському кладовищі похована матір жінки. Подружжя зізнається, через епідемію коронавірусу на поминальні дні минулого року не приїздили. Давай вже три дні якраз робочих, буде поменше людей. Пам'яті там у нас отут. Серце. Все, і в голові. Вот это наша память. А ну, то, що ми ходимо, болтаємося між собою, це вже не пам'ять, це тільки нарушення правил. Не наражатися на небезпеку і утриматися від відвідин цвинтарів закликають і чиновники. В'їзд на територію кладбища автомобілі не буде запрещен. Как бы ми рекомендуємо, що для сьогоднішнього проведення на серйозності карантину, не тільки в нашій країні, і абсолютно в нашому місті, просьба гражданам соблюдати елементарні требування карантину. А ще просять відмовитися від штучних квітів. Вони шкодять екології. Період розкладу цих елементів декору наших кладовищ становить від сотні до 500 років. Від спалювання цих штучних рослин діоксини розповсюджуються на десятки кілометрів. Продавати штучні квіти біля кладовища заборонено. Штраф 1360 гривень. На поминальні дні за дотриманням правил карантину стежитимуть поліцейські. Патрульні чергуватимуть біля кожного цвинтаря. Олена Мендрюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпро.